Лише за місяць після підвищення вартості газу заборгованість українців по комуналці зросла на 9 мільярдів. Це залізний доказ того, що рішення про підвищення цін на газ несправедливе. Ніхто з українців не може платити цю ціну, тому що це занадто дорога ціна. Залазять у кишені до кожної сім'ї, деіндустріалізація економіки, тому що високі ціни на газ – це здорожчання продукції, а значить втрата ринків і люди будуть менше отримувати заробітну плату. Ми знаємо, як виправити ці помилки. Кожен депутат має повернутися із своїх закордонних мальдівських, канарських округів і зібратися на позачергове засідання Верховної Ради з одним питанням – прийняття мораторію на підвищення вартості тарифів. Ми вимагаємо від уряду переглянути програму субсидій, адже очевидно, що вона не працює. Уряд має прийняти такі програми, щоб кожна українська сім'я, яка того потребує, була захищена субсидіями. Ми вимагаємо від уряду скасувати своє несправедливе рішення про підвищення цін на газ, внаслідок чого страждає кожна українська сім'я. І ключове – це справедливий збільшення заробітних плат і перерахунок пенсії, а не ті копійчані подачки, коли люди з 1 грудня отримали по 2, по 5 гривень підвищення до пенсії. Отакий план дій, виправлення помилок буде найкращим подарунком українцям до новорічно-різдвяних свят.